Без позитива. Чому насправді після 15 років стосунків розпався шлюб екс-учасника гурту «Время і стекло» Олексія Завгороднього? Уперше на телебаченні скандальний розрив коментує його дружина Анна. А лідер гурту «Скай» Олег Собчук зізнається, як алкогольна залежність ледь не зруйнувала його сім'ю. Приголомшливі сповіді – далі. Небо над Дніпром. Український шоу-бізнес відкриває літній сезон на воді. Бакара «Рівер Паті» закликає гостей з обох берегів. Нещодавно в одному з інтерв'ю ви зізналися, що мали серйозну алкогольну залежність, яку побороли. Зараз ви взірець взагалі здорового способу життя, і взагалі важко уявити, що ви мали таку важку залежність. Алкоголь реально був, ну і він завжди присутній в шоу-бізнесі, починаючи від райдеру, закінчуючи взагалі зустрічами і так далі. Як далеко заходила ця залежність? Аж вже такого якогось там не було, такого з криміналу, просто це було часто. Син хоче погуляти або треба приділити часу сім'ї, в тебе постійно намасили, тебе постійно хтось кумарить. Коли ти, вибачте, бухаєш, тобі впадло це робити просто і все. Алкогольна ця залежність ледь не зруйнувала сім'ю, могло дійти до розлуки. Наскільки дійсно серйозні були ці проблеми? Ну, були такі проблеми. Я думаю, що в кожній сім'ї, в кого хтось випиває, інколи так розслабляється. Важко зняти цю напругу після концертів, після виступів. І йому це було найлегше таким способом. Але зараз, слава Богу, він прийшов до інших способів зняття напруги. Це спорт і це прекрасно. Я, до речі, про це мріяла і в своїх думках, мені здається, я притягнула це. Я дуже хотіла, щоб чоловік займався активно спортом. Я надіюсь, що він ще в йогу подасться, дуже надіюсь. Чи довелося звертатися до лікарів, чи довелося звертатися до психологів? Самоусвідомлення того, що ти не хочеш, щоб твої діти бачили цю всю жесть, і це дуже сильно мотивує. Це одразу не вийде, тому що є компанія, є оточення, є друзі. А друзям не прикольно, коли їхній друг виходить з команди, з алкокоманди. Зараз ви не вживаєте взагалі алкоголь, ані краплі. Бокальчик вина абсолютно нормально. Але це зовсім вже концептуально інакше ставлення до цього, ніж раніше. Ви настільки захопилися здоровим способом життя, що зараз готуєтеся до грандіозного велопробігу зі сходу на захід України. З крайньої точки Мілове до Чопа на велосипеді. Це 2151 кілометр. В день буде десь від 80 до 170 кілометрів, і ввечері буде квартирник. Де їздити Києвом, щоб підготуватися до цього? Я вам чесно скажу, я пробував тренуватися, просто я чуть не задихнувся в Києві, просто нереально. Виїжджаю, так, за Київ, там можна їздити, ось, але взагалі я тренувався в Карпатах, просто задня частина болить найбільше, а так все окей, потім звикаєш. Для професійних велосипедистів 180-250 кілометрів в день – це нормально, в принципі. При хорошому темпі. Ви ж не професійний велосипедист. Я професійний мрійник. Ти шукаєш адреналін. Тому що раніше це все йшло в алкоголь. Зараз алкоголь зник, тобі цікаво, тобі прикольно, тобі хочеться рухатись, ти активний просто. Саме тому я від цього чесно кайфую, і слава Богу. Я від цього чесно кайфую, але йому теж треба якось жити. Бачите? Зійшлись, як в морі кораблі. Серед гостей вечірки – колишня дружина екс-учасника гурту «Время і стекло» Позитива Ганна. Аню, нещодавно ви вже офіційно заявили, що ви з Позитивом, екс-учасником гурту «Время і стекло», більше не разом. Дуже давно говорили, що ви не разом. Чому так довго зволікали з офіційним розлученням? Ти розумієш, ми з 16 років разом. Це мало накопичувальний такий ефект. Це не було рішення одного дня. Прийшов момент. Я так довго тягнула,
кота за одне місце. Що момент настав. В чому були основні причини? Що вас не влаштовувало одне в одному? У нього завжди на першому місці була робота і музика. Мені не 18 років. Я хочу сім'ю, я хочу дитину. Тому я думаю, що це стало причиною найбільшою. І однією з причин було те, що Олексій, твій колишній чоловік, не хотів дітей? Я не можу сказати, що він не хотів. Якось не склалося в нас з цим, не склалося. Поза очі багато говорили і про зради Олексія. Він артист, він популярний, він гарний. І, звичайно, про зради кажуть завжди. Тому що це завжди сама найцікавіша тема. Звичайно, я це чула, але я дружина, яка вибрала чоловіка-артиста. Тому я з цим жила. Майже 2 роки ви не живете разом, під одним дахом. За цей час хто намагався зробити кроки на зближення до оформлення офіційного розлучення? Перший рік ми намагалися зустрічатися, в нас була романтика. Ми їздили у подорож і там планували наше майбутнє. Я дуже хотіла, щоб наша сім'я залишилася разом. Які зараз у вас стосунки? В нас ділові. Але не погані. Я не можу сказати, що ми супер найкращі друзі. Зараз ми спілкуємось з приводу нашого розлучення офіційного, тому що офіційне ми ще не оформили. Так. Ви зараз у шлюбно-розлучному процесі. Так, не дуже приємний процес. Ви купили квартиру спільно. Як ділите зараз майно? Ми вже поділили. У нас була квартира, ми її розділили 50 на 50. Порівну. Ви її продали і розділили гроші. Так. Твої батьки все життя прожили разом. Ти вийшла заміж 16 років рано. Вони були не в захваті від твого вибору. Як вони сприйняли розлучення? Чи тобі тато сказав, що ну я ж тобі казав, що він тобі не пара? Ми з Льошею прожили 13 років. За всі 13 років я ніколи нічого не розповідала. Там посварилися, там я засмучена, плакала, ніколи. І тому, коли я батькам вже там через декілька місяців розповіла, що ми роз'їхались, звичайно, це був шок у людей. Кажуть, як мій батько тільки півроку назад, мабуть, перший раз зі мною поговорив на цю тему, тому що до цього йому було дуже. Дуже боляче про це говорити, тому що він віддав свою квіточку найстаршу в руки, а тут повернули. Аквашоу для дорослих. Циркачі та флайбордисти розважають публіку під наглядом зіркового ведучого, кварталівського коміка Юрія Великого. Юрію, ми вас вітаємо з прийдешнім. Зовсім скоро у вас день народження, який ви цього разу зустрічаєте на сцені. А взагалі, які плани на свято? Кудись виїхати, мабуть, за місто виїхати, насолоджуватись природою, посидіти з друзями в якійсь кафешці, мабуть, покурити кальян. Як часто доводиться святкувати іменини на роботі, на сцені? Колись років 5 тому я в свій день народження опинився в Казахстані. Працювали там, були весілля таке маленьке, людей десь на 250-300, для них невеличке весілля. Тому це мені не вперше працювати в день народження, але я так звик, я звик завжди працювати. Ви двічі були одружені. Зараз, наразі, ви знову вільний, знову холостяк. Чи ваше серце вільне, чи в вас є дівчина? Відповім так, в мене є дівчина. Чи не збираєтеся ви втретє одружуватися? Поки що ні, я мабуть, придивлюся. Чи вона може бути вашою дружиною? А це дуже важливий крок. Я знаю, що моє щастя мене десь чекає. В другому шлюбі в мене є розумніша, прекрасна донька Катерина, вона ваша тьоска, Катерина Велика. Не обійшлося без гумору, навіть тоді, коли ви доньку називали. Друзі кажуть, ти тут скаламбурів. Я не знаю, я нічого не каламбурив, але мені дуже подобається це созвуччя
імені і прізвища Катерина Велика. Більшає кількість пародій і кількість людей, яких ви пародіюєте, доводите всім, що можете пародіювати далеко не тільки Володимира Зеленського, ще й Лукашенка, і Миколу Тищенка, і Люківу. Навіть рука зараз в кишені, я руку поклав в кишені, тому що я прошу прощення, каже Ілля Ківа, і отак рука у нього знаходиться тут. Багажа матеріалу і образів в мене ще років на 10 вперед, так. Це точно.